Шановні дорогі славутичани, наша молода незалежна країна святкує свою чергову річницю незалежності. 27 років молодій новітній українській історії. І всі ці роки ми виборювали право бути державою, право бути самостійними і незалежними в цьому світі. Це дуже важко. Становлення завжди шлях непростий. Виклики, які стають перед державою, вимагають від нас згуртованості. Реформи, які відбуваються в нашій країні, дуже важливі для суспільства. Медична, освітня, а найголовніше – реформа місцевого самоврядування. Нові об'єднані громади, які з'явились в Україні – це шанс на розвиток, це шанс на перемогу. Але тільки разом, не в конкуренції, а в об'єднанні. Я абсолютно переконаний, який бути нашій державі, нашому місту, залежить виключно від нас, від нашого ставлення до кожного свого куточку, нашої землі. Я всім нам бажаю мирного неба і успіху в розвитку нашої молодої країни. Щастя вам, добробуту і всього найкращого. Святом, з Днем Незалежності! Країно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний. Я знаю, що ангел хранитиме все оберіг. Сивішу щасливі.